Заповнені палати і обладнання, що не відпочиває ані хвилини. Жодний подих тут не дається легко. Реанімаційне відділення Запорізької обласної інфекційної лікарні. Медики свою теперішню роботу порівнюють із війною, коли ворог підступний, бо невидимий та вражає з блискавичною швидкістю. Стала з'являтися клініка, коли швидко прогресує дихальна недостатність, тобто не на 7-й, 10-й, 14-й день, як раніше було, а буквально з 2-го, 3-го дня. З колес, можна сказати, скорої допомоги або з переводу з інших відділень. Ми сходу підключаємо неінвазивну вентиляцію легких. Ще за так званих мирних часів це відділення було розраховано на 6 пацієнтів. Але з кожною хвилею коронавірусу тутешні медики навчалися робити неможливе. Допомагав їм у цьому комбінат «Запоріжсталь», що провів кисень до ліжка кожного хворого. Тож кількість місць у реанімації збільшилась до 13, а проводити кисневу терапію тепер можна і у звичайних відділеннях. Так як у нас во всіх відділеннях є кислородні точки, тому ми за счет 4-го відділення розширили наше відділення. Апарати ІВЛ у нас є, кислородні точки є, тому ми можемо працювати. Оксану у деякому сенсі можу назвати своєю колегою, бо ще не щодня від неї чекають новин. Щоправда, повідомляти родичам пацієнтів невтішні звістки, зізнається, й досі не навчилася. За 22 роки роботи в відділенні реанімації я можу сказати, що до цього не можна звикнути. Це дуже важко. А сейчас, в период такой пандемии, в период большой летальности, это реальная правда, это очень трудно. Сообщать это по телефону, вы слышите плач ребенка на фоне. Это мы все живые люди, понимаете, это иногда очень нереально и тяжело сделать. За будь-якої ситуації жодне ліжко тут не лишається пустим надовго. Адже у лікарні на це місце чекає з десяток хворих. К сожалению, когда у нас освобождается койка, на нее иногда сразу 5-7 человек на одну койку. Медики кажуть, у порівнянні з минулими хвилями COVID-19, коли більшість їхніх пацієнтів були пенсійного віку, у теперішню статистику увірвалася молодь. 37-летний чоловік, ні разу нічим не болівши, займаючися спортом, який вів активний образ життя, правильний образ життя. Він знаходився у нас около місяця, але, к сожалению, його спасти не вдалося. Що таке задихатися і чекати, поки організм почне боротися з вірусом? Анестезіолог Оксана відчула на собі, пробувши на лікарняному ліжку місяць. Каже, аби вона та її близькі в жодному разі не опинились по той бік скла. У її родині пройшли вакцинацію. Якщо людина вакцинується, то це не гарантує, 100% гарантії не несе від того, що людина не заболіє коронавірусною інфекцією. Но это большой шанс для того, чтобы перенести эту коронавирусную инфекцию в легкой и средней степени. Тож лікарі вкотре закликають запоріжців вакцинуватись. Адже 99% важких хворих у медзакладах – саме ті, хто не щепились. Тетяна Кучеренко, Артем Герасимов, ТВ5.